Всім привіт, до вашої уваги лот, простінь на резинці, бренду Ліварно та Мерадісо та Лівенбу. Є різні розміри, в лоті 9 комплектів, вартість лоту 1840 гривень. Є розмір 90-100 на 200 см. Матеріал 100% поліестер. Ціна одного комплекту 204 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі.